За минулу добу, 28 грудня, на Волині зареєстровано дві аварії, в яких травмувалися люди. Трапилися вони у Луцьку та Луцькому районі. За інформацією поліції Волині, близько 8 ранку 28 грудня на автодорозі Жидичин-Луцьк 23-річний водій «Шевролет», здійснюючи обгін, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із автомобілем «Фіат». Внаслідок цього 42-річний водій «Фіат» отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Цього ж дня ввечері 28-річний керманич «Ауді» у Луцьку на вулиці Карпенка-Карого наїхав на чоловіка, 38-річного мешканця Чарукова, який перетинав дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Пішохід нині перебуває у реанімації. Водій автомобіля за кермом був тверезий, транспортний засіб вилучили. За обома фактами слідчі розпочали кримінальні провадження. У рамках досудових розслідувань слідчі встановлять усі обставини автопригод.